Я думаю, що нашим глядачам і, в принципі, було б дуже цікаво дізнатися, чому в нас така ситуація з забудовою у Києві. Та і в інших містах України ми бачимо абсолютно хаотичну забудову. Ми розуміємо, що розв'язки, дороги не пристосовані до такого кількості авто, будинків, людей. І чому так сталося? Хто повинен за це відповідати і як цю ситуацію вирішити, з вашої точки зору? Ну, чому так сталося? Я думаю, що це дуже просто. Просто хто платить, той і отримує дозволи на все, що тільки завгодно. Тобто тепер це все залежить від ціни, яку встановлюють, а зовсім не від тих правил, які давно існують, і які полягають в тому, що коли є генеральний план, то його треба виконувати. Цього ніхто не збирається робити, і це не є жодною таємницею. А в першу чергу в Києві, де я можу сказати, що вже приватних експертиз, така кількість, ви знаєте, і приватні експертизи теж хочуть жити, хочуть отримувати так гонорари, для того, щоб мати добрий імідж у тих проєктантів, які приходять до них своїми проєктами, то більшість проєктів затверджується навіть тоді, коли вони не мають ніякого права на це. Колись я, ну, ще не так давно була в Києві єдина державна експертиза. Через неї треба було пройти, як через вузеньке таке горло, знаєте, де давались зауваження, які треба було обов'язково знімати. А як можна пройти через якісь експертизи, якщо є генеральний план? Ну, мабуть, повинен бути. Якщо там немає цього будинку, то ніхто не видав би дозвіл на будівництво там, де будинок, там, де немає в плану цього будинку. Як в нас так сталося, що якісь експертизи, якісь інші фірми можуть видавати такі дозволи? Тобто, якщо нема там будинка у плані Києва, як він там з'являється? І хто, як це відбувається? Тому що генеральний план не передбачає окремих будинків. Генеральний план передбачає правильний розвиток інфраструктури міста, транспортної інфраструктури міста, інфраструктури той, яка є під землею, тобто всіх комунікацій. А тепер вже ж катастрофічна ситуація не тільки з дорогами, які не можуть вмістити таку кількість мешканців, які повинні заселити цю неймовірну кількість забудови. А є велика проблема з комунікаціями, до яких треба підключати ці будинки, а комунікації не витримують, вони старі, і ви знаєте, у нас постійно щось рветься, щось провалюється, і машини пропадають, і так далі, і так далі. Значить, це є ситуація просто бездарної, я би сказала, політики міської, і не тільки в Києві. Тому що тепер я ще раз хочу вам наголосити на тому, що тепер ніяких стримуючих якихось гальмівних засобів на вседозволеність немає. Тобто мерія не має впливу, щоб загальмувати якусь процес? Специфічний вплив. Там є відповідальні люди за те, який, так сказати, гонорар вони отримують за той чи інший дозвіл. Ви розумієте, тепер те, що ви кажете в генеральному плані, це повинно було бути вирішуватись у зонінгу. 10 років тривала наша боротьба, особисто моя, за те, щоб в Києві нарешті був зонінг. Не зонування, а зонінг. Зонінг – це такий документ, який має вагу справді містобудівного документу, закону. Це є закон про забудову міста. І ви можете знаходитись в будь-якій точці земної кулі, але по електронних засобах інформації ви бачите все, що є в місті Києві, і ви бачите всі вільні ділянки, які там є, і з характеристикою містобудівної цих ділянок. Що там можна збудувати, якої висотності, якої функції, якої щільності забудови. Тобто все це повинно там бути. І ми цей зонінг складали, і я сама писала цей зонінг, і 48 сторінок написала тих, які давали б уже можливість обмежити оцей весь безконечний волюнтаризм. Тобто людина, яка хоче щось побудувати в місті Києві і десь собі облюбувала якусь ділянку, вона звертається до відповідної архітектурно-містобудівної служби. Ну, це називається, колись це називалося головне архітектурно-містобудівне управління. Тепер я вже навіть точно не можу сказати, як вони його перейменували. Але річ у тому, що це єдине, так би сказати, єдина служба, в якій є всі містобудівні паспорти на кожну ділянку в місті, що, ще раз хочу наголосити, якої поверховості, якої місткості, якої функції, якої щільності забудови. Тобто все
все приписано там має бути. А чому це не сталося? Чому не сталося, не тому що до кінця цієї процесу? Саме з цієї причини. Тому що це був би регулятивний план, який обійти, регулятивний документ, який обійти було б неможливо, бо це був би закон. А для того, щоб цього, такого закону не було, все зробили для того, щоб цього зонінгу не було. 10 років, я повторюю, 10 років йшла мова про цей зонінг. 10 років... Так... А хто повинен бути відповідати за це? Тобто це Верховна Рада, чи міська рада, чи мер, чи президент, чи Кабмін? Тобто, знаєте, це що? Управління, про яке я кажу, це архітектурне місто, воно підпорядковується адміністрації міста і мерії міста. Тобто це є в кожному місті, це є структура, адміністративна структура при мерії міста. Значить, ви розумієте, хто повинен відповідати. Але ж тут нічого немає, закону такого немає. І більше того, немає навіть такого обов'язку зробити на територію. Ну що, генеральний план, він же ж оперує цілим містом великим, таким величезним, як Київ, чи меншим. Але він оперує всією, так би сказати, зонуванням. Це зовсім інші речі. Зонування – це визначення території для житла, тобто сельбищної території, території для комунікацій, території для промисловості і так далі, і так далі. Тобто він зонує місто на зони. Тобто в зоні промислово-комунальній не можна, наприклад, розташовувати житло і так далі. Це зрозуміло. І навпаки. А от зонінг він приписує на кожну ділянку що там повинно бути? Все, що повинно бути, включаючи навіть таку тонкість, як сервітути. Тобто, як право, наприклад, сусіда на те, щоб до нього можна був доступ через якусь іншу ділянку. Тобто, ну так, грубо кажучи.